Гучний вірус зробив баскетбольний клуб Дніпро чемпіоном, бо через введення карантину чемпіонат з цього виду спорту достроково завершили. Департамент організації та проведення змагань Федерації баскетболу України затвердив результати 29-го чемпіонату України з баскетболу в Суперлізі. На час закінчення змагань визначили призерів та підвели підсумок турнірної таблиці згідно з результатами команд. Таким чином, безсумнівний чемпіон України – баскетбольний клуб Дніпро. Наші спортсмени протягом сезону перемогли у 20 поєдинках. Друге місце посіла Київська команда «Київбаскет». На їхньому рахунку 17 перемог. Трійку лідерів закриває дебютант Суперліги «Прометей». Хлопці з Кам'янського перемогли в сезоні 16 разів. Зазначимо, найближчим часом також стане відоме ім'я найкращого гравця Суперліги.